Шановні колеги депутати, я прошу хвильку уваги. Насправді, питання значно серйозніше, ніж видається. Колега з Народного фронту запропонував менше думати, більше працювати. Це мені нагадало виступ колишнього спікера Російської Держдуми, де він сказав, що Госдума – не місто для дискусій. Ото ми так і живемо, що ми не думаємо, а робимо невідомо що. А потім від цього страждають вся українська держава. Тепер по суті документу. Документом пропонується звернутися до Палати представників Конгресу на підтримку, я наголошую, законопроекту. Уявімо ситуацію. Хтось звертається до нас і розказує, який закон ми маємо прийняти, як ми маємо проголосувати і яка наша реакція. Нам не подобається втручання в наші внутрішні справи. Ми кажемо про те, що ми нікому не дозволимо нам диктувати, яку приймати конституцію, які приймати закони, якою мовою говорити, який політичний устрій мати. Чому ми думаємо, що ми можемо дозволити собі казати нашим колегам-конгресменам, які закони їм приймати? Я переконаний, що навпаки, це рішення парламенту може бути використано нашими противниками як втручання у внутрішні справи американських конгресменів. І найголовніше, в запропонованому до розгляду законопроєктів немає жодного слова згадки про Будапештський меморандум. Основоположний документ українсько-американських стосунків у сфері безпеки. Я питаю, чому ми так само легко відмовляємося від Будапештського меморандуму, як в 94-му році відмовились від ядерної зброї? Припиніть займатися дипломатією на рівні пісочниці в дитячому садку. Ми за це не голосуємо. Мельничук Сергій Петрович.